На Закарпатті відновлюють маршрути міжнародного, національного, регіонального та територіального значення. Одним з етапів ремонту автошляхів є роботи на мостових переходах. Зокрема, підрядні організації працюють на конструкціях між містом Чоп та селом Тейглаш. У селах Батьово, Бене, Вучкове, Влятино, Ділове, СМТ, Великий Бичків, Уперечині тощо. На деяких ділянках роботи вже частково або повністю завершені. Під час ремонту виконують підсилення, поширення мостів з доведенням їх габаритів та вантажопідйомності до нормативних. Роботи на кожній ділянці проводять відповідно до встановлених вимог. Усі етапи виконують якісно, при цьому забезпечуючи у майбутньому комфортне та безпечне пересування автошляхами області.